Тимчасовими ногами для Ірини Іванюш стане електроскутер. Цей німецький екземпляр для дівчини придбали чернігівські волонтери. Він допомагатиме 25-річній санінструктору потрохи повертатися до звичного життя. Задній ход, звукові сигнали, які дозволяють бачити, що автомобіль рухається вперед, назад і в течение 4 часов знаходиться в движенні. Сама ж Ірина більше хвилюється про інших, таких як вона. Тих, хто отримав поранення у зоні АТО та потребують адаптації у суспільстві. Дівчина впевнена, держава повинна звернути увагу на потреби людей, яким потрібно повертатись до цивільного життя. На мою думку, нашій державі в першу чергу варто ліквідувати причину захворювання, а не наслідок. Ще в мене є мрія приїхати з міністром оборони в передовій, показати всі недопрацювання і... Можливо, щось зміниться. Ми будемо осваювати нову техніку, яка дозволить рухатися по відділенням, їздити в волонтерський пункт, виїжджати на вулицю. Але вже в ближайшее время Іра мені призналася, що є така мечта – бігати на собственних протезах. Протези, які замінять лютику ноги, коштують сотні тисяч гривень. Дівчина вірить, що 1 листопада вона вийде на пробіжку, а далі, за потреби, знов побіжить по передовій, аби допомагати нашим захисникам. Лікарі просять небайдужих людей допомогти мрії Ірини Іванюш стати дійсністю. Я призиваю всіх допомогти їй стати на хороші, якісні протези, на які 25-літня дівчина може обрести будущее. Олена Литвиненко, Володимир Позняк, новини 9 каналу.